У Свято-Петропавлівському храмі села Станово відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Віталієм Софілканичем. Чоловік був відданим та хоробрим сином своєї батьківщини. Проводжали їх на війну мама одна, благословила, поцілувала, але зустрічає їх все село, зустрічає їх від маленької дітинки до престарілої людини на колінах. Цвітами, запаленими лампадками, свічками, зустрічають їх героя, який положив свою душу, не шкодуючи свого життя заради нас. Віталій Олександрович Софілканич народився 30 листопада 1980 року. Військовослужбовець сміливо вступив до лав Збройних сил України та хоробро захищав незалежність та суверенітет України. Наші воїни захищають нашу державу, захищають і роблять все, що від них залежить, щоб неприятель не прийшов на нашу землю, на наш край, щоб ми спокійно могли спати, провожати діточок у школу, в сади, зустрічати один одного вечором, а на рано знову розлучатися. Так, багато наших молодих хлопців за цей останній час віддали своє найдорогоє, що в них було, це своє життя. Віталій був доброю та чуйною людиною. Чоловік загинув 23 жовтня цього року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Ще міг жити, приносити багато користі сім'ї, родині. І як сказав отець Василій, ця трагедія у цій сім'ї напоминає сумну звістку, яка читається в Євангелії. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Пам'ять про героїчні вчинки Віталія Софілканича житимуть у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.